80 років тому цей корабель брав участь у висадженні союзників в Нормандії, а тепер символізує підтримку України і збирає кошти на захист українського неба. Судно з назвою «МС Альпо» прибуло з фінського узбережжя до французького порту Гавр під прапорами України та Фінляндії. Цю подорож підтримує і 1+1 медіа, тож наш колега, продюсер та засновник проекту «Реальна історія» Кім Галімов розгорнув і наш прапор на борту історичного корабля. Автори ідеї такої мандрівки – фінські бізнесмени-філантропи разом із благочинною платформою «United24», яку заснував президент Зеленський. Зібрані під час вояжу кошти підуть на фінансування проєкту «Safe Skies». Це система виявлення повітряних цілей. Альпо стоятиме у французькому Гаврі до 10 червня. І автор циклу «Реальна історія» Кім Галімов перебуває там зараз. Він з нами на прямому зв'язку. Акіме, вітаю. А ти був на кораблі, який колись виконував цілком військове, таке серйозне завдання, а тепер вже більш гуманітарну має місію. Розкажи розлогіше про це судно і про його нову ціль. Вітаю, Свята. Так, насправді це просто неймовірно унікальна історія цього корабля. Він дійсно брав участь у висаджуванні союзників в червні 1944 року в Нормандії. І що цікаво, знаєте, тоді насправді близько 6000 кораблів брали участь в цій масштабній операції, але пережили це десантування далеко не всі кораблі. І от якраз МС Альпо, це, ну, він щасливець, цьому кораблю вдалося пережити ці події. Більше того, після війни він повернувся, він пішов до Фінляндії, де, власне, займався розмінуванням, тому що тоді акваторія була істотно замінована після Другої світової війни. І так він працював, цей буксир, там, в Фінляндії. В 51-му році мерія містечка Оулу, це фінське місто, викупило цей буксир, і далі він, ну, працював просто в місцевому порті, але з часом роки йшли, судно старіло, і от вже там десь на межі 2000-х, мені здається, воно вже, ну, перебувало в такому вкрай поганому стані. Поки не знайшлися три фінських бізнесмени, не взяли його, не відреставрували і не придумали ось таку неймовірну акцію пройти конвоєм по тому самому маршруту, по якому, власне, по якому висаджувалися союзники в червні 44-го року. Все це відбувається, що цікаво, дійсно, під прапором України і прапором Фінляндії. І от кілька днів ще цей корабль буде стояти в Гаврі. Всі насправді люди, які з'являються на шляху цього корабля в тих портах, куди він заходить, вони можуть зайти до нього. Це як, ну, така безкоштовна екскурсія. А куди би не приплив цей корабль, вони роблять дні відкритих дверей. Люди заходять, дізнаються про цю історію, дізнаються про Україну, найбільше, тому що основна мета цієї подорожі – це все ж таки збір грошей на підтримку України. І там можна відсканувати QR-коди на бортах цього корабля і задонатити, і люди таким чином допомагають нам. Багато міст цей корабель вже пройшов скрізь. Ну, от мені команда розповідала, як їх зустрічали. І це завжди, знаєте, ну, таке як свято. Люди дуже здивовані, запитують, що це за корабель, яка його історія. Багато хто дізнається і про Україну також завдяки цьому кораблю. І мені команда розповідала, що в Німеччині Німеччина дала такий військовий супровід для цього корабля, і військові кораблі Німеччини супроводжували десь 4 години в акваторії Німеччини цей корабель, давали там і сигнали, і дзвонили їм по телефону, і казали, що, друзі, ми пишаємось вами, ми пишаємося Україною. Так що, дійсно, неймовірна історія і свідчення того, що насправді, як і 80 років тому, Європа об'єдналася, щоб здолати Гітлера, а Європа об'єднується і сьогодні вже, щоб допомогти Україні здолати нового Гітлера, нового часу, і я впевнений, що так і буде. Дякую тобі за цю розповідь, за ці історичні паралелі. Наш колега з 1+1, продюсер і засновник проєкту «Реальна історія» Кім Галімов на зв'язку з Францією, де триває збір на захист українського неба завдяки ось такому історичному кораблю часів ще Другої світової.